На Тернопільщині у центри зайнятості вже почали звертатися демобілізовані. Частина з них працювала у військкоматах, частина проводила навчання для солдатів, а є й такі, які повернулися із зони бойових дій. Усім їм сприятимуть у пошуку роботи. Ті люди, які працювали, вони, можливо, звернуться на своє місце праці, якщо вони зможуть виконувати ту роботу, яку виконували в силу різних обставин. Ті, що не мали роботи або мають потребу поміняти, вони будуть звертатися. Це буквально от у березні місяці до нас так пішло вже звернення таких людей. Можливо, будуть випадки, коли не зможуть вони там працювати за набутим досвідом чи за здобутим фахом, і, можливо, прийдеться організовувати професійне навчання, перенавчання цих людей. Тобто ми готові працювати з ними. Для людей з інвалідністю забезпечують особливий підхід у підборі роботи. Враховують у такому випадку не тільки досвід, знання і вміння, а й стан здоров'я. Також учасники АТО з інвалідністю зможуть отримати ваучери на навчання без обмежень, страхового стажу чи віку. У центрі зайнятості сподіваються, що і самі роботодавці сприятимуть у працевлаштуванні демобілізованих. Будемо надіятися, що на наше звернення роботодавці будуть відгукуватись позитивно, і ми все-таки зможемо їх працевлаштувати. Ну, крім того, ми направляли в Державний центр зайнятості пропозиції, щоб також заохотити роботодавців, щоб вони працевлаштовували тих людей, щоб також ми повертали їм кошти, потрачені на заробітну плату і на нарахування на зарплату для цих людей.